Сьогодні Великдень, головне християнське свято, яке символізує відродження, очищення душі, перемогу життя над смертю. Україна, святі отці різних конфесій, папа Римський просили росіян оголосити перемир'я на ці дні, але Путін відмовив. І це все, що треба знати про російські православні і духовні скрепи. Якими вони є насправді, тепер ми бачимо у звільнених українських селах і містечках. Репортаж з Чернігівщини Сергія Костежа. Селяни проти окупантів. Розстрілять. Ми кажемо, ми йдемо, нам гуманітарка. Яка гуманітарка? Розстрілять. Як чернігівські села пережили місяць у пеклі? Знущалися з хлопця і застрелені. Скільки людей там вбили російські солдати? Викопуємо тіла мирних мешканців в селах після розмінувань. І як звільнені території повертаються до мирного життя? На дорогах Чернігівщини до сих пір валяється дуже багато нерозірваних снарядів і мін. До них ніяк не можуть дістатись піротехніки. Факти тижня дісталися до віддалених сіл, аби показати вам те, у що страшно повірити. Сліди війни тут можна побачити практично на кожному кроці. Так тепер виглядає ще донедавна затишне село Полуботки, буквально в кількох кілометрах від обласного центру. Атмосфера тотального руйнування в кожному дворі. Виламали, тут стояв найпотужніша установка, стояла, говорять, яка була у їхньому цьому, БТР. Тамара Куриленко, господиня обійстя, каже, російські окупанти не просто розгромили його, а ще й демонстративно поїздили бронетехнікою по дитячих речах, після чого влаштували у її будинку ночівлю. І так цілий місяць, бо окупували село наприкінці лютого. Методика дій окупантів була завжди однакова. Вони ламали ворота або паркан і заганяли свою техніку, ось тут лишилися сліди, максимально близько до осель. Тобто фактично брали в заручники місцевих жителів. Бо боялися, і цілком зрозуміло, української артилерії. Тому й ховалися за спинами українських селян. Місцеві кажуть, подекуди їх просто виганяли з хат жити в погріб. А потім нищили все, що було у будинку, навіть повирізали лінолеум. Винесли ложки, миски, позабирали каструлі, нема ні жодної подушки, ні одіяла. Трошки я вже помила підлогу, тому що тут землі було. Утрясло я, і вонь страшенна від цигарок, не знаю, алкоголя, мабуть. От таке, в переміжку з мужським одеколоном. Таке враження, що хату захопила банда бомжів-алкоголіків. Та особливу увагу сусід Тамари звернув на одяг окупантів. Як вони одягнуті були, оце я до свиней кажу. Вони в такому приїхали. Грязні, ободрані. Я не знаю. Я вперше спросив, говорю, що у вас таке забезпечення? От тільки за такі свої слова чоловік ледь не поплатився життям. Я їм перший день Wi-Fi роздав. Попросили. Вони з домом не зв'язувались. От стоять пацани і давай на WhatsApp. Тут набирає, тут голосовую, там цілую, обнімаю. Я говорю, невеста, жена, жена. Я говорю, діти є. Є. Я говорю, якого хера ти сюди приїхав? Селяни розповідають, це було справжнє зіткнення цивілізацій. Окупанти навіть не знали, як користуватися санвузлом. Питають, а що це у вас таке стоїть? Унітаз. Як? В туалет? В домі? Ви що? В общем, вона каже, у нас такого нет. Місцевих жителів російські солдати дещо побоювалися, що зіллють пальне з техніки або ж пошкодять її. А тому бліндажі та окопи рили прямо в городах, поряд зі своїми градами, з яких гатили по Чернігову. Ось типове житло орків, завалене сміттям. Окупанти його вирили прямо посеред городу, напхали туди сіна, соломи з найближчих копиць. А бійниці зробили з цегли, яку притягнули з найближчого будинку, який спалили по п'яні в перший же день окупації. Сюди ж зносили і награбоване добро. Деякі меблі з місцевого кафе поруч з російською формою досі валяються в окопах. Та принаймні тут російські окупанти не проявляли великої агресії до місцевих, чого не скажеш про інші села. Так, у сусідньому з Чернігом Ягідном вони влаштували справжній концтабір. Кілька сотень людей тримали запертими в школі кілька тижнів. Вижити вдалося не всім. І подібних історій на Чернігівщині чимало. Просто в деякі села важко проїхати, бо дороги після боїв ще не розчищені. На дорогах Чернігівщини до сих пір валяється дуже багато нерозірваних снарядів і мін. До них ніяк не можуть дістатись піротехніки. Зараз ми вам їх покажемо. Саме так через міни і снаряди доводиться їхати до Лукашівки. Села, де відбувалися моторошні речі, які просто важко повірити. Білець Сергій, ось
убили десь 45 чи 46 років, застрелили на другий день. Анатолій пам'ятає всі страти, влаштовані росіянами. Одного з його сусідів рашисти застрелили на вулиці просто так. Іншого Олександра забрали з собою. Що з ним сталося, ніхто не знав. Страшна правда спливла лише тепер. Забрали, і не було всі ці 5 неділь, що ми в окупації були. Не було. А потім після визволення в Іванівці, селі Івановка, там у їх, по-моєму, штамп був у Івановці. Знайшли його, ізуродований труп, знущалися з хлопця і застрелений. Місцеві розповідають, озвірілі окупанти спершу змусили всіх сидіти по хатах і не ходити на вулицю. Тільки по периметру двора. Я й кажу, а на вулицю можна виглянути? Ні, нельзя. Каже, хочеш пулю в лоба, так виходь. А потім почали просто кататися по селу заради розваги розстрілювати хати. Так було вбито ще одного мешканця села. Їхали на бронетранспортері по селу і стріляли по вікнах. А він, мабуть, в це время, може, виглянув в окно. Його вбили. Холоднокровно вбивали і тих, хто намагався виїхати з села, як от жителя Чернігова, який рухався на цій машині. Та навіть його тіло з автівки не дозволяли забрати. Неділь дві він у машині був, а потім труп забрали там у городах, захоронили у людей. А вони машину спалили тоді. Однак найстрашніше відбулося у самому серці селища, у старовинному храмі. У будівлі храму окупанти примудрилися одночасно влаштувати і нічліг, і їдальню, і склад боєприпасів, і навіть катівню. Після їх відступу тут було знайдено тіла кількох замордованих людей. А чому саме тут? Бо окупантам сподобалися метрові стіни столітнього храму. Вони справді боялися відповіді української артилерії. Через неділю після звільнення ще понаходили трупи. Частина загиблих, за словами селян, це переселенці, що рятувалися від окупації на півночі області. Є серед них і місцеві мешканці. У це важко повірити. Окупанти їли, пили і ночували прямо поряд з закатованими ними ж людьми. Ось їх чашки, ось залишки їжі. Все прямо тут. Втім, стіни церкви російським окупантам не допомогли. Склад снарядів в один вечір здетонував. Вибухнула і церква, і штаб рашистів. Згоріла й техніка поряд. Вони опинилися в оточенні і почали знищувати одне одного. Передвижний крематорій. Спалювали трупи. Чи? Руски свої. І всі, хто попаде. Сліди замітали. І їм назад ходу не було. Їх тільки на уничтоження. Вбивствами і руйнуваннями тепер займатимуться слідчі, як українські, так і міжнародні. А от скільки часу знадобиться на відновлення повноцінного життя на звільнених територіях, де ледь не в кожному дворі пустка і грабунок – велике питання. В тих містах і селах, там, де тимчасово знаходилась москальська мразота, російський окупант, дійсно є населені пункти, які вщент розрушені. Багато будинків, які не підлягають відновленню. Їх треба заново будувати. Але спочатку треба розмінувати територію, перепоховати вбитих росіянами українців, підрахунки яких ще довго триватимуть. Ця цифра сягає десь 500 загиблих і до 1000 поранених. Те, що вони робили в Ягідному, те, що вони робили в Лукашівці. Знаєте, є військові злочини. Після того, що вони робили там, це дорога в пекло. Ярослав Ємельяненко – волонтер. Свого часу возив туристів у зону ЧС. Нині допомагає мешканцям звільнених сіл Чернігівщини і Київщини. Каже, кількість загиблих може бути ще більшою. Дуже багато людей з сел, особливо чоловіків, зникли в безвісті. Просто тому, що чи забирали з собою, чи, на жаль, там розстрілювали. Зараз займаємось їх пошуком, тому що у кожному селі є чоловіки, які не повернулися після окупації росіянами. Та попри все, спорожнілі села потрохи починають оживати. Хтось повертається з евакуації, хтось ремонтує понівечене убійстя. У весняних дворах вже коперсаються кури, яких не встигли з'їсти російські голодранці. Але до спокійного життя тут ще доволі далеко. Населені пункти Чернігівщини повертаються до мирного життя. Але загиблих, замордованих людей ніхто не поверне. Так, економіку можна відбудувати, інфраструктуру запустити заново. Але окупація назавжди залишиться важкою травмою в житті людей. Сергій Костеш, Факти тижня, ICTV, Єдині новини.